Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про Держпраці. Які зміни у цій структурі відбулися нещодавно і що це означатиме безпосередньо для громадян, мені розповість заступник начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Андрій Харлампович. Вітаю вас у студії. Доброго дня, Богдан. Радий вас бачити. Власне, почну безпосередньо з реформи. Раніше Держпраці, або ж повністю Державна служба з питань праці, вона була в кожній області своя, і тут на місці був і керівник, і вже далі структурні підрозділи. А зараз ж, згідно реформи, є центральне управління у місті Львів, і вже безпосередньо представництво у кожній області. Чому такі зміни відбулись, чому це важливо, напевно? Доброго дня всім. Дійсно, відбулася реформа Державної служби з питань праці. Реформа, яка відбувається в багатьох сферах життя держави, це оптимізація. Міжрегіональні управління створені на базі обласних управлінь. До нашого західного міжрегіонального управління увійшло управління у Волинській, Рівенській, Закарпатській та Львівській областях. В центрі у місті Львів. Наразі в кожній області залишається управління інспекційної діяльності, що дозволяє повністю координувати і контролювати ту частину роботи, яку безпосередньо виконувало обласне управління Державної служби з питань праці. Що це дає? Напевно, більш ефективний комунікацію між керівництвом, в першу чергу, оскільки зменшилася кількість лише керівників, насправді. А всі працівники, які висловили бажання працювати в новоствореному міжрегіональному управлінні, вони були переведені або прийняті на роботу в міжрегіональне управління. Тому всі функції державна служба, які виконувала в обласному управлінні, продовжує виконувати через західне міжрегіональне управління. Тобто виходить, що по суті для громадян через цю реформу нічого не змінюється. Вони так само можуть отримати всі послуги, консультації в Держпраці, як і раніше. Абсолютно вірно. Мало того, Держпраці почала активно впроваджувати власні електронні сервіси, які раніше потрібно було людині наручно приносити, записуватися на прийом, передавати в управління, проходило ряд погоджень. Зараз це все відбувається набагато швидше і через ЦНАП. Основні чотири електронні сервіси – це перше, це видача дозволів, відбувається повністю через електронний кабінет Міністерства економіки, це подача декларацій. Те, що стосується реєстрації декларації відповідності, мається на увазі, видача ліцензій на виробництво вибухових матеріалів та реєстрація великотонажних транспортних засобів, які не використовуються на дорогах загального користування. Це все відбувається через електронний сервіс. Тобто це, в принципі, і спрощує життя. Це щось на кшталт Дії, так? Тільки от в Держпраці. Так. Ну і, власне, є ще такий зручний портал, про який ми перед ефіром вже спілкувалися, «Праця in.ua». На нього теж можна зайти, отримати онлайн-консультацію. Це вже безпосередньо для громадян за потреби, якщо потрібно. Абсолютно вірно. Там є рубрика «Інтерактив інспектор», будь-які питання, які стосуються людини в сфері працевлаштування, умов праці, безпеки праці, можна задавати через цей електронний сервіс. І, власне, про певні, напевно, проблеми мушу теж з вами поговорити, адже у зв'язку із війною, незважаючи на мораторій, на перевірки, вони, на жаль, нікуди не зникли. Найперше, це незадекларована праця. Ще задовго до початку повномасштабного вторгнення у 22-му році держава дуже багато зусиль доклала для того, аби по максимуму працівники все ж таки були зареєстровані. Як нині із цим ситуація? Чи далі ви, можливо, проводите якісь консультації із роботодавцями, аби все ж таки працівники мали офіційну роботу, працевлаштування і, відповідно, захист своїх прав на робочому місці? Державна служба з питань праці продовжує роботи інформаційної кампанії «Виходь на світло», яка в першу чергу покликана для того, щоб розповісти
як працівникам, так потенційним працівникам, так і роботодавцям переваги офіційного оформлення людей. Ця робота почалася ще в минулому році і продовжується на сьогоднішній день. Всі інспектори нашого інспекційного управління у Волинській області і загалом по всій державі щоденно проводять відповідно цю роботу. Окремо хочу зазначити, що Державна служба з питань праці включилася в загальноукраїнський проєкт «Армія відновлення», де консультує людей, які тимчасово втратили роботу, про можливість через суспільно корисні роботи допомагати відновлювати державу. І цим вже користуються в тому числі територіальні громади області, які отримують додаткове фінансування для оплати таких робіт. От, власне, армія відновлення, як можна скористатися подібною послугою? Чи це так само на порталі «Праця.ін.ua» можна якось заявку подати? Чи кудись потрібно фізично прийти і звернутися? По суспільно-корисних роботах проєкту «Армія відновлення» ми тісно співпрацюємо з центрами зайнятості, які ведуть облік тимчасово безробітних людей. І з територіальними громадами, яким інформуємо про те, що така можливість є. Організацію за це бере на себе територіальна громада, вона організовує. Зазвичай це стосується більше безпеки, оборони нашої держави, оскільки це було найбільш актуально в минулому році. Це і облаштування бліндажів, лінії оборони, там і інші речі, які актуальні в сьогоднішній воєнний стан. Які це ще можуть бути роботи, зокрема, можливо, на Волині? Там дуже великий спектр застосування суспільно-корисних робіт, починаючи від благоустрою території, оборони території, будь-які інші види робіт, які громада бачить необхідним для залучення території, так? Для своєї, безпосередньо на своїй території. Угу. Ці роботи оплачуються, я правильно розумію? Державний бюджет виділяє на це кошти, вони через територіальну громаду і центр зайнятості отримують заробітну плату працівники. І продовжу про незадекларовану працю безпосередньо. Чому важливо кожному працівнику все ж таки, так як ви кажете, навіть гасло самої кампанії «Виходь на світло», от саме вийти на світло кожному працівнику і зареєструвати свої робочі відносини із роботодавцем? Ну, я думаю, що для кожного є не секрет, що сьогоднішній день кожна людина повинна бути захищена. Захищена перед державою і по відношенню до держави. Угу. Мається на увазі, щоб відчувати наслідки своєї роботи не лише фінансові, а й те, що ти в подальшому можеш допомогти наповнити бюджет, допомогти для себе заробити певний стаж роботи для оформлення там відповідних пенсій, інших нарахувань. Тому обов'язково актуально. І на це треба звертати увагу не лише працівника, а й роботодавця, оскільки він тим самим долучається до загальнодержавного руху перемоги, яка, ну, обов'язково нас всіх чекає в майбутньому. Ось ця незадекларована праця, власне, якщо працівник прийнятий на роботу, але, на жаль, трапляються випадки, коли частково заробітну плату отримують в конверті, а не офіційно. Чи є це так само порушенням прав самого працівника? Обов'язково це є порушенням прав працівника, це є порушенням законодавства України. І в своїй інформаційній кампанії кожен інспектор, який проводить щодня відвідування суб'єктів господарювання, наголошує на тому, що це тягне за собою відповідальність. Дійсно, ми сьогодні не проводимо перевірок, оскільки діє мораторій, але інформаційна кампанія для того, вона і є інформаційною, щоб переконати роботодавців бути чесними по відношенню як до працівника, так і до держави. А як може працівник все ж таки переконати роботодавця в тому, аби зареєструвати робочі відносини саме в повному обсязі заробітної плати? Чи це лише безпосередньо через скаргу, знову ж таки, на цьому порталі «Праця.ін.ua» і тоді вже в законному порядку розбиратися у ситуації? Через портал «Інтерактивний інспектор» кожен громадянин України може подати будь-яку інформацію про своє працевлаштування. Якщо
на 100% біла заробітна плата, якщо неналежні умови праці, це все можна поскаржитися. Чи є подібні зрештою, скарги анонімні, перепрошую, бо це теж важливо для громадян. І анонімні, і реальні скарги розглядаються. Відразу служба відправляє інспектора на проведення превентивного заходу. Ми дійсно поки не можемо проводити повноцінні перевірки, але як мінімум інформаційно роз'яснити роботодавцю про те, що в майбутньому можуть бути наслідки для нього, про те, що необхідно все-таки працевлаштовувати офіційно. Це робиться щодня. От, власне, ви вже декілька разів сказали і наголосили на тому, що, на жаль, повноцінні перевірки недоступні, але якщо все ж факт незадекларованої праці буде виявлено, то чи загрожує в цей час штраф роботодавцю? Державна служба з питань праці під час мораторію не накладає штрафи. Єдине, що при виявленні таких речей ми разом з працівником або паралельно можемо звертатися в правоохоронні органи. Вони можуть і мають право проводити розслідування дотримання законодавства, в тому числі. І поліція з нами тісно співпрацює в даному напрямку. Ну і вже, напевно, завершу безпосередньо, чому важливо бути зареєстрованим на роботі. Це в тому числі і, так би мовити, соціальний пакет по-простому, так? Це ж і відпустка, і лікарняні, так? Так. Абсолютно вірно. Ну, для цього і існує це роз'яснення, для цього ми і спілкуємося безпосередньо на робочих місцях з працівниками, для того, щоб вони розуміли, що кожна праця повинна, по-перше, бути достойно оплачена, по-друге, це оцінена і тими соціальними гарантіями, які наступають під час виконання своїх обов'язків. От далі ще продовжу про примусову працю. Теж таке поняття, яке зараз на сайті Державної служби з питань праці позначається от саме в контексті того, що дуже багато тимчасово переміщених осіб, які приїжджають на нове місце, ще не мають знайомств, ще, можливо, не зовсім розуміють, який роботодавець добросовісний, ну, в спілкуванні із місцевими, і часто натрапляють на ситуації, коли не отримують, на жаль, заробітну плату або ж змушені працювати певний період взагалі безкоштовно. Як із цим можна боротися і чи вже виявляли такі факти на Волині? Що стосується безпосередньо питань про неоформлених працівників, які внутрішньо переміщені особи, у нас відбуваються постійні заходи по торгівлі людьми. До цих заходів залучені всі без виключення інспектора. Вони проводяться в місцях найбільш скупчення людей, це автовокзали, ринки, по всій території області. Це коли люди виїжджають десь за кордон, так? І коли люди виїжджають за кордон, і коли вони переміщуються всередині України, ми проводимо інформаційно роз'яснювальну роботу для загальної аудиторії, для того, щоб вони розуміли, що державна служба готова відкликатися на їхнє прохання про консультацію або про розгляд їхньої скарги, якщо вони потрапили в таку халепу. На щастя, на Волині поки що не зареєстровано таких випадків, щоб внутрішньо переміщеним особам або не виплачували заробітну плату за вироблений час. Я зрозумів. І далі пропоную перейти до охорони праці безпосередньо. Це теж стосується прав працівників, тому що працюючи на будь-якому підприємстві, тим більше із якимось небезпечним оснащенням, всі повинні бути дотримані правила безпеки. І от, власне, зараз проходить кампанія, пов'язана із весняно-польовими роботами, і з тим, що тут, на заході України, триває і вже відновилося чимало будівництв. А як і тут дієте, чи так само виїжджаєте в поля? Обов'язково і виїжджаємо в поля і проводимо великі заходи. Ми в цьому питанні тісно співпрацюємо з Асоціацією роботодавців Волинської області. Як мінімум, вже проведено 4 тематичних тренінгів, які використовуються в роботах підвищеної небезпеки. Ці тренінги проводяться в рамках цих інформаційних кампаній.
На 23-й рік запланована постійна інформаційна кампанія в сільському господарстві по польових роботах в будівництві та в сфері каналізування і водопостачання. Вже сьогодні проведено ряд тренінгів, плануються семінари і на квітень місяць, і на травень місяць. Максимально охоплюємо всі території області і всі підприємства. На крупніших проводимо семінари, тренінги на менших підприємствах, фермерах, якщо це стосується сільського господарства. Це робочі зустрічі безпосередньо на підприємстві з працівниками, з роботодавцями. Консультуємо їм, які повинні вони мати допуски, які спеціальні дозволи на роботу підвищеної небезпеки. Ця робота проводиться систематично. Так ось, це стосується безпосередньо великих агрегатів, які працюють на заводах, фабриках ось, і так далі. Я читав на сайті Держпраці, що це і стосується тих, що працюють під високим тиском. Так? Це там, здавлення, стиснення, так. Щось таке подібне. Як тут можна все проконтролювати, будучи на місці? Чи перевіряють інспектори так само, можливо, те, наскільки часто контролюють технічну справність такого обладнання? Хочу повідомити, що за технічним станом даних механізмів відповідає роботодавець. Постійно потрібно проводити, як мінімум, раз на рік, в залежності від складності того чи іншого обладнання, проводити діагностику. Постійно потрібно проводити навчання по техніці безпеки працівників, які мають допуски до робіт підвищеної небезпеки. В цьому на Волині забезпечують ряд навчальних центрів, які проводять ці відповідні навчання. За результатами екзаменаційна комісія Держпраці проводить іспит і надає відповідні посвідчення. Цю роботу постійно повинні проводити роботодавці. Вони дійсно, наскільки я вже побачив, відповідально ставляться до цього на Волині. Дійсно приємно, що всі намагаються вчасно і отримати дозволи, і продовжити. Незалежно від того, від тої постанови Кабінету міністрів про те, що на період воєнного часу продовжується автоматично. Багато звернень до Держпраці про видачу нових дозволів та продовження існуючих. Всі сподіваються, що воєнний стан скоро завершиться, і відповідно потрібно бути із правильними свіжими документами. Абсолютно вірно. Не може не радувати, тому що люди, як ви кажете, відповідально ставляться до цієї роботи. Але мушу все ж таки запитати про ті випадки, які можливо, в майбутньому. Це щодо прихованого виробничого травматизму. Як бути людині, якщо вона травмувалася на виробництві, власне, працюючи із такими агрегатами, про які ми з вами говорили, але, на жаль, роботодавець не готовий відшкодовувати якісь витрати на лікування або взагалі визнавати те, що це було, ця подія трапилася в робочий час? Згідно норм, прийнятих норм, роботодавець зобов'язаний повідомити Державну службу з питань праці про травму або будь-який інший випадок, нещасний випадок, який стається на виробництві протягом доби. Якщо такого не відбувається, на сайті Державної служби є гаряча лінія за номером телефону або письмово. Працівник має право звернутися до нас, і ми призначаємо спеціальне розслідування нещасного випадку. Сюди ми долучаємо і фонд соціального страхування, і пенсійний фонд, і правоохоронні органи. За результатами цього розслідування, в рамках цього розслідування, ми вже можемо і вимагати, і просити відповідні документи на обладнання, наскільки проведена консультація, технічна консультація на робочому місці, наскільки проведено навчання, медичні огляди і так далі. І за результатами цього передається в суд справа, на розгляд суду встановлюється винність роботодавця або ж працівника. Бо трапляються випадки, що з вини працівника також може бути нещасний випадок. Якщо це все ж таки з вини роботодавця, то чи може працівник розраховувати на відшкодування? Обов'язково. Суд встановлює відшкодування в розмірі необхідному для того, щоб компенсувати
Усі витрати на лікування. Витрати на лікування і взагалі наслідки нещасного випадку. Зрозуміло. І ось 28 квітня – це Всесвітній день охорони праці. У світі теж постійно згадують про те, аби на робочих місцях людина почувалася в безпеці. Можливо, передбачені вже якісь заходи і тут у нас на Волині, для того, аби ще більше громадян знали про те, що на будь-якому виробництві повинно бути безпечно. Всесвітній день охорони праці 28 квітня визначається там з року в рік, і державна служба якби постійно проводить роботу про тому, щоб більш широко люди розуміли, що така дата існує і що ми її відзначаємо. Окрім щорічного конкурсу малюнків, дитячих малюнків, які залучені на сьогодні, ну, в цьому році у нас прийняло участь порядка 120 шкіл в цьому конкурсі. Дуже багато гарних малюночків. І на підсумках 28 квітня саме вже комісія визначила переможців, це 9 малюнків в сфері охорони праці, які будуть запрошені нами до Луцька і отримують від нас подяки. Окремо під час цього тижня охорони праці нами разом з профспілками, іншими організаціями, які нам допомагають в проведенні щоденної роботи по безпеці, охорони праці, буде проведено ряд заходів. Це і круглі столи, і семінари по різних напрямках діяльності суспільства. Тому заходи обов'язково будуть. Ми це будемо проводити як з органами місцевого самоврядування, так і з роботодавцями. Ну і, власне, запитаю, напевно, про плани на весь рік. Тому що ви вже, здається, згадували про те, що консультації із роботодавцями, із працівниками ви проводите. Чи встигнете охопити всі галузі? Тому що, ну, чимало. Обов'язково встигаємо охопити всі галузі. Я вам називав тематичні інформаційні кампанії, які визначені нами безпосередньо на цей рік, але це не означає, що інші галузі забуті. Будуть як від сезонних робіт починаючи, так і інших видів господарської діяльності. Скрізь наш інспектор дійде до роботодавця, скрізь наш інспектор дійде до працівника. Я зрозумів і почув вас. Дякую, що приділили свій час і роз'яснили трохи більше про охорону праці, про безпеку праці і про права працівників безпосередньо від Державної служби з питань праці. Я сподіваюся, що тепер глядачі знатимуть більше про те, як отримати компенсацію в разі нещасного випадку, або ж, в принципі, захистити своє право на те, аби бути і вийти на світло, так як ви казали, тобто мати задекларовану працю. Дякую, Богдан, вам за запрошення. І хочу до всіх ще раз звернутися для того, щоб отримати максимально якісну послугу про своє працевлаштування, зрозуміти всі нюанси. Звертайте, будь ласка, увагу на сайт Державної служби з питань праці. Вся необхідна інформація знаходиться на сайті разом з гарячими лініями, всіма посиланнями на всі нормативні документи, які регламентують працю в Україні. Ну і, як ви казали, теж можна отримати електронні послуги безпосередньо. Абсолютно точно. Так. Дякую ще раз. Дякую вам. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас ще є додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.